Літаки НАТО перехопили російські бомбардувальники та винищувачі над Балтійським морем. Це сталося ще у вівторок. Однак НАТО повідомило про цей інцидент лише тепер. Два бомбардувальники Ту-160 у супроводі винищувачів летіли з материкової Росії. Деякі літаки мали вимкнені транспондери та не передавали польотні плани. У відповідь НАТО підняли німецькі та італійські винищувачі. Російські бомбардувальники залишалися в міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем і приблизно через 3 години повернулися на материкову частину Росії.